Із 20-річним захисником України Романом Кватюрою попрощались у селі Хомівка Білецької громади. На подвір'ї, де жив хлопець, зібрали його рідні та друзі. Чин похорону провели у церкві великомученика Димитрія Солунського. Над домовиною розкрили синьо-жовтий прапор. Начальник групи морально-психологічного забезпечення Тернопільського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки Святослав Трущак вручив прапор загиблого воїна. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш син. Побратими бійця прочитали молитву для полеглого. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Дуже рвався до нас, казав, що хочу бути штурмовиком, хочу бути з вами, пацани. Приїхав, був дуже радий, що пройшов дуже складні випробування. Попрощатись із другом дитинства прийшла Ірина Сотник. Збирали йому на аптечку, знайшли досить хорошу, всім обладнано. Він мені потім після того за деякий час написав, коли мене вже на машину збирали. Дуже дякую за аптечку, вона врятувала одному хлопцеві життя. Мама Романа каже, разом із односельчанами для сина та його бригади збирали кошти на автомобіль. Казав до мене, мама, я тобі скоро сюрприз зроблю. Кажу, який сюрприз? Додому мене відпустять. Я кажу, коли, Ромцю? А він каже, а я тобі того не скажу, то буде сюрприз, як в телефоні. Виділа, як приїжджають. Роман Кватюра з початку повномасштабної війни добровольцем пішов до Збройних сил України. Начальник групи морально-психологічного забезпечення Тернопільського районного територіального центру комплектування Святослав Трущак каже, з червня 2023 року був гранатометником штурмового відділення. За його словами, військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.